І з вами наш ефір буде називатися «Содом і Гомора». Чого саме так? Тому що саме цей абсолютно точно скопійований коментар був «Блін! Що? Що в мене сталося? Я в ефірі чи ні?» О, Боже, так, давайте ще раз. Раз, два, три. Я в ефірі чи ні? Боже, з цим світом просто жах, скажіть. Так, а як же мені так зробити, щоб моя штука... О, все. Так, ну що, ще раз поїхали. Наш ефір сьогодні буде називатися «Содом і Гомора». Чого саме так? Тому що саме цей коментар про Содом і Гомору абсолютно точно скопійований був, написаний під моїм постом в підтримку ЛГБТ-спільноти, ну, більше 100 разів, як із різних акаунтів. Про що це говорить? Ну, про те, що це атака ботів і комусь це треба було проплатити. Дуже багато було коментарів, що я продалася і що мені заплатили за цей, за цю підтримку. Мені цікаво, хто за це платить, де і куди йти за грошима. Бо в моєму акаунті такі речі я підтримую від душі своєї. А чому, я вам розповім. Тому що я за те, щоб люди абсолютно точно мали свій вільний власний вибір. Дорослі люди. Дорослі люди повинні самі вирішувати, кому їм молитися, яку віру їм, віросповідання яке мати, за яку партію голосувати, за якого кандидата на виборах президента чи де ще, з ким жити, як жити і що йому робити. Це вільний вибір. Здоровий, вільний вибір дорослої людини. А тепер погнали по нашим прекрасним... Так, ну що? Війна, а вони паради і праздники устраюють. Значить, хочу вам сказати, що це був не парад, це була мирна акція в підтримку двох законів, які дуже необхідні. Перший – це закон про цивільне партнерство. Що це таке, дорогенькі люди? Це коли люди живуть разом багато-багато років, являються партнерами і рідними людьми. Але по закону такі люди не мають права потрапити в реанімацію, якщо людина попала в реанімацію, якщо людина попала в полон. А такі випадки не просто одиночні і не десятки, їх сотні. Людина в полоні. І ніяку інформацію не можна взяти, тому що ви не маєте до цієї людини ніякого відношення. Розумієте? Майнові права, якщо люди багато років прожили разом, і одна людина загибла на фронті, друга людина не має ніякого абсолютно права, ніякого права на майно, розумієте? І такі страшні випадки теж не поодинокі, і теж не десятки, їх сотні. Тому поїхали далі. Опять! Та хто їх трогає російською? Що вони хочуть? Пусть живуть з ким хочуть і роблять, що хочуть, а в воєнне время не до їх проблем. І взагалі большой вопрос, зачем вони нужны? Так, ну, по-перше, дуже непогано б, якби ви писали українською мовою. По-друге, що значить, хто їх трогає? Хто їх трогає, я вам розкажу. Ця акція продовжувалася менше півгодини. І знаєте, скільки пройшло ходою ця акція? 15 метрів. Знаєте чого? Тому що набігли ті, хто проти, розумієте? Ті, хто проти, набігли і не дали людям провести мирну акцію, де вони хотіли привернути погляд країни на їх проблеми.
Друга проблема – це дискримінація. Дискримінація людей за тим, що цих людей дискримінують в нашій країні. І це абсолютно правда. Булять, обзивають, можуть бити, можуть ще щось робити, робити усіляку гедоту. Поїхали далі. Нащо це показувати? Хай роблять, що хочуть, нащо це показувати на всю країну? На всю країну це треба показувати, тому що акція, якщо вона мирна, вона за щось бореться, ця акція. Людям треба надати ті самі права, які маємо ми з вами. Розумієте? Так. Ага. З розумінням ставлюсь до вибору кожної людини. Але якщо ви щось підтримуєте, то маєте розум, ви несете посил в масі, як публічна людина. Саме тому я й привертаю до це уваги. Якщо одна з ваших доньок зробить свій вибір в коханні на користь дівчинки, що ви будете робити? Скажу, доця, будь щаслива, з ким ти вибрала. Тому що я тобі не можу сказати, з ким тобі жити. Якщо тобі подобаються жінки, то що я маю? Що я в психушку, може, свою дитину здам? Чи, може, я від неї відкажуся? Чи, може, скажу, все, більше ніколи, і на квартиру не розчитуй? Так ви хочете, щоб я робила зі своїми дітьми? Я вважаю, що мої діти самі зроблять вибір, і я його прийму, тому що я поважаю вибір кожної людини. Поїхали далі. Так, Оля, я в шоці, відписуюсь від вас після такої дурні, вибачте, гидотно стало. Так гидотно, що вона не відписалася, а строчила ще й під другими коментарями, понімаєте? Ліж би написати. Так, ганьба, тьфу, краще б організували та підтримували парад дітей та дорослих з інвалідністю, їхніх прав і покращення забезпечення і льготи. Дорогенькі мої, краще, я так люблю ці ваші порадоньки поради, Боже, краще б зробити. Краще б вам трошечки частіше дивитися мої пости і знати, що я якраз таки і дітьми займаюся з фондом «Дитинство без війни». Це наші діти, які переселені з окупованих, деокупованих і фронтових міст до Туреччини, діти-сироти, і я опікуюся цим фондом вже 2 роки. І інвалідами! Так, і це я теж роблю, тому що я опікуюся фондом «Незламні», які займаються протезуванням, біонічними протезами цивільних та військових. І краще б, тьотінька, вам знати про ці речі, а не розказувати мені, що краще. Бо що краще, як доросла дівчинка, я сама розберуся. Поїхали далі. Так. Але ж військові це не підтримують, і вам це відомо. Ну, по-перше, мені це не відомо, і вам це не відомо. І дуже багато людей зараз орієнтації не такої, як ви собі там придумали, що тільки одна існує, у війську зараз. Прикиньте, і саме тому вони виходять на акції, тому що ті, хто їх чекає з фронту додому, хочуть мати права. Хоча б знати, що з людиною, якщо вона безвісті зникла. Щоб можна було подати документи, запитати, де ділася людина. Щоб можна було знати, в якій лікарні вона лежить. Щоб її пустили в реанімацію. Уявляєте, ви знаєте, ТЦК забирає різних людей з різною орієнтацією. Якби ж вони підходили і казали, у вас гетеросексуальна орієнтація чи гомосексуальна, вся б країна зараз, всі б мужики кричали, ми гомосексуальної орієнтації, ми не підемо воювати. Якби ТЦК не брало з цією орієнтацією, але вони беруть, дорогенькі, і дуже багато представників ЛГБТ-спільноти саме в війську воюють, бо ТЦК не питає, розумієте? Поїхали далі. Так. Так. Дуже багато оцеї історії. Спіть з ким хочете, хоч козою, але я не хочу парадів на очах моїх дітей. Боже, як же травмуються ваші дітки, які побачать
людей, які спокійно йдуть з прапорами, зі своїми лозунгами по, там, по вулиці. Що вони? Що з вами, з вашими дітками буде? Скажіть, будь ласка. А знаєте, що я вам дуже раджу? Зі своїми дітьми говорити. Говорити і пояснювати, що ні, це не больні люди йдуть. І лупати очами, і плювати слиною. А нормально пояснити, що люди різні. І в людей абсолютно різні смаки. І люди дорослі мають право любити того, кого хочуть. І якщо ви своїм дітям це нормально розкажете, то ваші діти не будуть продовжувати вашу дурноту в цих коментарях. Понімаєте? А я, як людина освічена, не буду читати цей сюр дурнуватий. І ще одна історія. Ви пропагандуєте. Що це значить «я пропагандую»? Тобто ви вважаєте, що якщо хтось побачить ЛГБТ-парад чи акцію мирну, він тут же побіжить і стане геєм? Скажіть, будь ласка, а чого тоді ви не стали геєм? Ви що, не бачили ніколи кіно про ЛГБТ-спільноту? Ви не бачили акцій? Чи ви стали геєм і говорите про це зі свого досвіду? А? То ще я вам скажу, що геями не стають. Ними таки народжуються. Це треба теж знати. Ну, треба ж трошки книжки читати, а не писати, що в Біблії сказано. Дуже поважаю Біблію, але точно знаю, що вона була написана людьми, і не дуже освіченими, і дуже давно. І для тих людей, які зовсім були неосвічені, розумієте? Для того, щоб якось людей направити в якесь русло, тому що задача така в релігії. Так, що там далі? Поїхали. Так. За чим ця пропаганда, вже сказали? За чим? По що же? Ще спитайте. Так. Кобила з кобилою не спить. Собачка з сучкою не спить. Ви знаєте? А я вам скажу точно, що мій кіт з другим котом часто це роблять у мене на очах. Понімаєте? Так, що я це сама бачила. Так, що не звездіть. А як собака ногу, понімаєте лі? Ну то що, розумієте? А як чоловічу ногу? Боже. Собачку треба здати в психушку. Бо вона ж гомосексуаліст. Так. Я перепрошую, не бачила вас в підтримку полонених. Я дуже багато підтримую. І тут в себе в Інстаграмі. І в акціях приймаю участь. І що ви мені все время розкажете, що я повинна зробити краще? Ви знаєте, я гарно роблю і там, і візде співаю. І вам дуже раджу. Так. Ну що там далі? Така свобода вибору закінчується у пеклі. Боже мій. Скажіть, а ви точно знаєте, що пекло є? А ви точно знаєте, що пекло – це не життя зовсім без розуму і без свідомості? Вам не здається, що то є ви в пеклі вже? Так, збережіть ефір, обов'язково. Так, в день батька таку влаштовувати в час, коли війна в країні. Ну, по-перше, представники ЛГБТ-спільноти дуже часто являються батьками. Я там відкрию вам таку сильну, може, тайну чи ні. Вони бувають батьками і дуже часто. І вони прекрасні батьки. Розумієте? Так, я вам скажу. Так, ну що, поїхали читати зараз. Мені подобаються всі твої пісні. Я дуже рада. Я зараз буду вам читати. Це я таки собі повиписувала, бо в мене був розряджений iPad. А тепер я таки відкрию цей прекрасний мій. Ой, Боже, 1500 коментарів настрочили. Які молодці. Так, тепер. Так, поїхали.
розумію, це ж фінанси. Про які сімейні цінності може йти мова? Сумно, що це і до нашої країни добралось. А ви думаєте, що це тільки зараз добралось? Ви думаєте, що цього ніколи, ніколи не було? Дорогенькі мої, читайте книжки. Будете знати, що і Древня Греція, Древній Рим, і це було абсолютно нормально, і у війську взагалі це було нормально. Почитайте книжки, от будете знати. А в нашій країні це теж було завжди. Просто оскільки це дуже переслідувалося законом і суспільством, люди це дуже приховували. І ламали собі судьби, долі ламали собі, не мали можливості свої почуття, не мали можливості жити, як вони хочуть. Тому воно добралося не зараз, розумієте? А те, що зараз на це все-таки повертають погляд, щоб змінити на цю ситуацію погляд, це прекрасно, радійте. Значить, ми йдемо не назад, а все-таки вперед. А про фінанси я вам ще раз кажу. Скажіть мені, будь ласка, де ця каса, де гроші видають? Я піду, получу. Так. Щас, буду читати ще. Так. Парад Немцейшн. Коли негри, араби і індіанці. Оце я обов'язково, значить, Рома Магел. Я дуже хочу, щоб ви почитали і пішли до нього на сторінку. Бо це абсолютний расист. Розумієте, да? Він ненавидить інші нації, він їх дискримінує, в нього расизм, в нього гомофобія, шовінізм і нацизм. От саме з цього починається. І він не розуміє навіть, що він пише, розумієте? Він такий бібіл, він такий придурок, що він навіть не розуміє, що він пише, розумієте? Ну от, так, поїхали. Так. Так. Угу. Щас, дорогенькі, буду читати ще. Сподіваюся, так, розчарована. Ви займаєтесь пропагандою. Я ще раз кажу. Скажіть, будь ласка, якщо я про це сказала в своєму інстаграмі, оце зараз вам, жіночка, ви підете і будете з сусідкою жити, чи що? Чи от ти зараз дивишся на мене, хлопець, парубок? Зараз ти встанеш і підеш, я не знаю, до друга свого і скажеш, давай жити разом? Люди, це неможливо пропагандувати, розумієте? Це неможливо. Люди або такі, або не такі. І всі люди різні. І це нормально. Так. Хоч поки не показують, так, везде одне й те саме, не показуйте нашим дітям, ми не хочемо цього бачити, ми боїмося цього всього, ми дуже сильно боїмося, тому що якщо ми побачимо, що цілується жінка з жінкою, або хлопець з хлопцем, ми, що буде? Боже, що, панічна атака? Господи, пийте біфрен, або гідазіпам. Так. Угу. Давайте далі. Ну що ще? Не будьте таким. Загрузити коментарі. Уничтоження інституту сім'ї, продвіження гомосексуалізму. О, і ще й педофілію сюди засунули. Молодець, я обожаю цю тему. Коли тему ЛГБТ-спільноти поєднують з педофілією. Давайте зробимо маленький лікбез для придурків. Давайте. Значить, дивіться. ЛГБТ-спільнота – це люди, почитайте, що це за люди, це вибір дорослої людини. Знаєте, виростає людина, приходить у вік согласія, є такий закон, розумієте? І вони собі обирають, з ким їм жити і, що, і як їм жити. Педофілія, дорогенькі мої, це збочення, де проводиться насильство над дитиною. Розумієте?
Насильство над дитиною – це злочин, який карається і за який сажають у тюрму. Скажіть, будь ласка, що тут до цього? Що в вас в голові? Як ці мислі там? Що зробилося? Як наче хтось взяв вашу голову, таку струснув гарнесеньку, і там холодець зварився. Так, поїхали. Якщо ваша дочь скаже, що хоче стати мальчиком, я вам розкажу прекрасну історію. Моя Аліса таки в 9 років заявила, що вона хлопчик, і що його звати Валера. Розумієте? І що, я повела, думаєте, свою дитину в психушку? Чи може, я не знаю, повела її провірити, все ли в неї хорошо? Ні. Я просто сказала, окей, якщо ти хочеш бути хлопчиком, що тобі для цього треба? Вона каже, купи мені чоловічі плавки. Папа пішов і купив чоловічі плавки. Дитина поплавала 2 роки в чоловічих плавках, тепер вона ходить у платті. А знаєте чому? Тому що її ніхто не шугав, її ніхто не ругав, з нею ніхто не спорив. Вона собі це зробила, собі сказала, чого вона це зробила? Непонятно. Так в неї душа лежала, розумієте? Я сказала, ну давай підростемо, побачимо. Ну, Валера, ну буде Валера, ну що, побачимо. Через 2 роки Валера кудись подівся, а тільки тому, що мама нормально прийняла якісь забаганки такі, це не те, що забаганки. Дитина в такому віці починає усвідомлювати себе в цьому віці. Вона хто? Вона яка? Вона добра чи зла? Вона весела чи сумна? Вона хлопчик чи дівчинка? І коли цей процес проходить, вони собі определяються. Головне їх не чіпати. Так. Так. Парад. Тара. Так. Скільки вам платить Зеленський? Угу. Так. У нас люди в плену 2 роки. Хочу сказати, що серед полонених також є представники ЛГБТ-спільноти. Прикиньте. А ви знаєте, які історії бувають, коли людина в полоні, а партнер чи партнерка чекають дома і пишуть, щоб знати, що з людиною там, а їм ніхто на це не відповідає, тому що ця людина ніякого відношення до тієї не має. А якби був ухвалений закон про партнерські відносини, ще раз я хочу вам сказати, це не свадьбу грати, це ще поки що не реєстрація шлюбів, ні. Це просто закон про партнерство, що люди, партнери, і жили, і набували разом якесь майно, то їх повинен захищати закон. Розумієте? Так. Ой, що там ще? Скільки ми вже? Вже, так, розчарована в вас, Оля, Боже. І опять Содом і Гомора. Господь спалив такий вибір, не гоже гнівити Бога. Ну, якщо думати, що міста спалюють тільки тому, що там багато ЛГБТ-спільноти, я не думаю, що зараз ця думка слушна. Подумайте трошки. Так. Угу. Чому гетеросексуали не роблять такі паради? Обожнюю. А за що гетеросексуалам боротися? Які права гетеросексуали повинні там захищати? Немає реєстрацію шлюбів у гетеросексуалів? Є. Вони не можуть всиновити дитину? Можуть. Вони якось притісняються суспільством? Ні. То за що їм боротися? Люди, ну включіть мозги. Потім ще дуже мені. Це розрушає інститут сім'ї. Дуже багато представників цієї спільноти є батьками. Мало того, я хочу вам розказати одну історію про те, що моя близька подруга зі своєю партнеркою і зараз одна з них вагітна. І вони народять прекрасну дитинку. Розумієте? Тому це може бути такою самою сім'єю. Розумієте? Тому що в сім'ї головне – любов.
а не стать. Так, що поїхали далі. Опять. Хто, ага, це я вже зовсім дикий. Да, люди дикі. Люди дикі. Дикі, дикі люди. Так, жодного позитивного коня. А де ТЦК? Ага, де ТЦК? Зібралося стільки мужиків в одному місці. Хай ідуть на фронт свою свободу вибору. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що там були не тільки чоловіки, там була здебільшого жінки, тому що, я ще раз вам кажу, ТЦК не питає, яка в тебе орієнтація. Вона забирає всіх на фронт, розумієте? Ще раз повторюся, якби ТЦК питало і не брало представників ЛГБТ-спільноти, всі б ухилянти кричали, що вони геї, розумієте? Кричали б і били б себе в грудь, бо вони не хочуть іти воювати і будуть робити все, щоб цього не робити, розумієте? Так. Угу. О, Боже, ціну свободи. От, дивіться, це військовий мені пише. Рівних прав з нормальними. З нормальними рівні права. А всілякі ікнокомислячі повинні бути знищені. І ось я прийду з фронту, і я дам чергу по вам, по всім. А оце страшно, те, що я читаю, правда. Я от, мені всі казали, зроби цей ефір веселим. Пляха-муха. Ну, якщо ти читаєш отаку гидоту від військового, розумієш, то це страшно. Це страшно. Угу. Дуже шкода, що по вам нічим не уїбало. Клас. Розумієте? Я не вірю, що він воює. Я подивлюся. Ну, на заставці чувак в формі і з ружом. Ага, Євгеній Тарабанчук. От я б хотіла назвати його ім'я, тому що він мені такі гадоти тут понаписував, що я вважаю, що це взагалі булінг, і що людей треба притягати за такі віщі. Так. Так. Угу. Так. Не розумію, чому в очах людей одностатеві відносини – це тільки секс. Як же підтримка один одного? Кохання? Це може бути тільки в різностатевих відносинах? Чи як? Всі задають питання. На що показувати на всю країну? Ніхто б не влаштовував паради з рівноправ'я, якби були рівні права. Ну, оце нормальний зараз комент. Я прочитала людей, які все-таки були в цьому чаті. Їх меншість чомусь. Ну, я вам кажу, що дуже багато скопійованих. Скопійованих абсолютно питань. І тому, так, я зараз почитаю, може мені тут ще хтось щось пише. Так, ніхто не пише, мої мені нічого не пишуть. Міша мені теж нічого не пише, чи пише. Нічого не пише, щоб щось сказати. Значить, я думаю, що я повідповідала, чи ще на щось повідповідати. Давайте найновіші спочатку ще підемо зараз. В найновіші зараз. Ще трошечки повідповідаю на самі крінжові, ще 10 хвилиночок. А може тут? Давайте. Толічко, так. Угу. Ну, ви щось нічого мені по темі не пишете. Давайте крінжатінки накидайте мені сьогодні. Так. Угу. Так. Ага, тут все хорошо, кстати. Ага, ще ось о, якими щось роблять. Так, ті, що роблять проти перемоги. Рівняють, що? Угу, угу. Так, так, угу. Херня якась, звісно. Боже, таку іноді пишуть, навіть не розібрати, що пише. Наче пише, ну, так. У родина не збочення. А чого ж це збочення, а? Українське родинне. Угу. Совєтський Союз у вас в голові, дорогенькі мої. Так. Угу. Угу. Я думав, ти нормальна.
А я нормальна. Я нормальна. А ти нормальний? Так. Угу. Ганьба, відписуюсь, дивимося. Ну, звісно, не відписалася. Дуже смішно. Так. Ну що, дорогенькі, рівність прав для всіх людей – це цивілізований вибір країни. Людини, країни. Будьте цивілізовані, будьте толерантні, поважайте вибір кожного. І ще раз по прайду. І ще раз, хто каже про танці, про паради і про весілля. Ніякого весілля не було. Була мирна акція в підтримку законів про цивільне партнерство, який, правда, дуже-дуже потрібний. Тому що є випадки, коли люди не є, а їх, вони не поодинокі, вони, їх багато. Коли людина на фронті, вона загибла, і людина-партнер, яка прожила з ним півжиття, не може навіть забрати тіло з моргу, розумієте? Тому просто подумайте головою, що ви говорите. А по-друге, цю акцію навіть не дали провести, тому що набігли дуже схвильовані люди, впевнена, що не просто так вони там були. І всю цю акцію розігнали. Я написала тоді і кажу вам зараз, не так страшно демонструвати свій вибір. Страшно, коли демонструють силу, яка може цей вибір відібрати, розтрощити і знищити. Тому любіть один одного, поважайте один одного і перестаньте жити в середньовіччі. То дуже, тут такі тупі коментарі, як наче придурки писали, правда? Але є дуже багато хороших коментарів. Хто їх... О, давай, давай. А хто їх ущемляє? Так, читає. Ваша Ніна 14. Давайте. А хто їх ущемляє в правах? Вони працюють. Чого кричати на весь світ? Ще раз тобі, блін, кажу. Тобі говорю, бляха-муха. Хто їх... Немає законів, які підтримують партнерство. Люди тіряють один одного на війні і не мають права ні на що. Не тіло забрати, не в реанімацію привезти, прийти, ні знати, що там в полоні, не майном розпоряджатися. Розумієш ти? Я просто ціле одне й те саме говорю, понімаєш? От скільки я говорю? Я 50 хвилин говорю одне й те саме. І воно опять. Так. Оля, тут не пояснюй. Тут не пояснюй. Одне одного це норма для чоловіків. Люди, я ще раз. Значить, партнерство. Партнерство. Це... Не тільки секс, окей? Це підтримка, любов, повага і бажання жити з тією людиною все життя. І якщо цей вибір в жінки впав на жінку, це її справа. Якщо в чоловіка цей вибір впав на чоловіка, це теж їх справа. Розходимось, ребята, кінець. Щастя, любові.